Розкажіть, будь ласка, про тенденції російських обстрілів. Чи побільшало, чи поменшало останнім часом по Херсонщині? І з чого гатять? Ну і які цілі обирають? Тому що бачимо просто по медиках, по кареті швидкої допомоги вони ціляться. На жаль, ми бачимо, що кількість обстрілів і кількість випадків застосування ворога дронів зі скидами, якими вони просто полюють за нашими цивільними, тільки збільшується. Щодо вчора, дійсно був важкий день і по медикам, і взагалі по кількості постраждалим. Ворог застосував свою улюблену терористичну тактику, коли вони спочатку обстріляли житлову забудову, дочекалися, коли прийдуть рятувальники, медики, і зробили повторний обстріл для того, щоб вразити саме вже людей, які приїхали рятувати життя інших. Станом на зараз, на жаль, ми вже маємо сьогодні 5 людей, які поранені, по п'ятому тільки що фактично надійшла інформація. Тобто обстріли, на жаль, продовжуються, і поранених, і кожен день маємо, як ви бачите, і поранених, і загиблих людей. Пане Юрію, медики, енергетики, правоохоронці, комунальники – ось ці професії, які зараз надзвичайно важливі і, мабуть, що рідкісні. Чи ці люди не виїжджають, не евакуюються через такі терористичні атаки? Чи достатньо такого ось персоналу для життя, для повноцінного життя в Херсоні? Ну, людей завжди не вистачає насправді, але якщо ми говоримо про ДСНС, про медичну нашу систему, то завдяки от незламності наших людей вони залишаються і працюють от в таких от надскладних умовах, незважаючи на те, що вони не тільки ризикують, як і інші люди, які проживають зараз в зоні активних бойових дій, а як ви бачите, за ними просто фактично полює ворог в порушення будь-там всіх можливих гуманітарних конвенцій міжнародних. Вони чудово бачать, що це швидка допомога, вони знають, що вона приїхала на місто обстрілу, які вони зробили. Але вони відкривають вогонь. Це саме стосується і насправді от полювання за допомогою дронів. Вони чудово з дрона бачать, коли вони скидають цю вибухівку. Вони бачать, що це цивільний транспорт або що це просто люди на подвір'ї власному знаходяться, але роблять атаку. Гауляйтер Сальдо нещодавно оголосив призов чоловіків на окупованих територіях до армії російської. Заявив про те, що призовники будуть проходити строкову службу в частинах Південного військового округу. Ну, ось таким залякують, що хочуть зіштовхнути українців проти українців. Що буде, якщо наші чоловіки не стануть на військовий облік? Чим вони погрожують і чи є вже такі випадки? Ну, насправді, протягом останніх 6-9 навіть місяців вони дуже активно, фактично, так само отробили терор відносно людей, відносно чоловіків призовного віку, щоб вони вставали на цей облік. І без цього обліку неможливо там ні гуманітарна підтримка, ні працевлаштування. В деяких випадках навіть пересування між громадами проблематично, тому що саме на фільтраційних блокпостах так само вимагали документи у чоловіків, що підтверджують постановку на облік. І погрожували, що наступний раз просто не пропустять все. Зараз, так, вони оголосили кампанію по призову, вони гарантують, що люди, які прийдуть на цей призов, вони не будуть приймати участь в так званій СВО, але ми ж розуміємо, що це повністю не відповідає дійсності, що це брехня, як завжди, тому що під час окупації і правобережна частина Херсонщини, люди, які знаходились у нас там на блокпостах, так звані ЛДНР, то деякі з них так само казали, що вони просто по призову прийшли, їх примусили, їм обіцяли, що вони там участі в бойових діях приймати не будуть. Але, звичайно, це просто слова. Насправді ризики для людей, які погодяться наших людей піти до Збройних сил агресора, навіть не зважаючи моральний аспект, да, то там ризики шалені. Ми зверталися до всіх, ще раз звертаюся, друзі, краще ризикувати, виїжджати зараз з цієї території, це важко, це довго, але ризики значно менше, ніж зараз залишатися і чекати, коли або наші люди стануть потерпілими від злочинів, яких дуже там багато з боку росіян, або загонять свою армію і погонять на обой.
так звані гауляйтери на окупованих територіях, окрім цього, і ще й розповсюджують і ПСО серед населення, яке не знає, кому довіряти, які джерела дивитися. Ось, зокрема, цього тижня окупанти активізували дезінформаційну кампанію про зараження води на Херсонщині. Кажуть, мовляв, українська влада готує застосування хімічної, бактеріологічної зброї, аби заразити усі водойми, з якою метою вони це роблять зараз? Ну, зараз у них є завдання відновити систему цивільної оборони на тимчасово окупованій території за російським зразком. І для того, щоб так само примусити людей там проходити це навчання, щоб і в навчальних закладах це працювало, можливо, це от так само ці ПСО вони будуть використовувати для того, був у людей займати цим обсудом. Так, пане Юрію, чуємо вас, але поки що не бачимо. Зараз спробуємо налагодити з'єднання і долучити. Все, є у нас пан Юрій. Пане Юрію, чи чуєте мене? Ага. І ще налагоджуємо з'єднання. Нагадаю, що спілкуємося із Юрієм Соболевським. Це перший заступник Херсонської обласної ради. Говоримо про ситуацію на Херсонщині, в самому обласному центрі і на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, про останні лякалки і дезінформацію, інформаційно-психологічні операції, які гауляйтери, на жаль, проводять на тимчасово окупованих територіях. Дякуємо ми за розмову. Пан Юрій долучився до нас уже знову. Прошу, продовжуйте вашу думку. Говорили, зокрема, про російські ІПСО на окупованих територіях. Так, вони постійно такі фейки розповсюджують. Да, в тому числі по екологічному стану, по гуманітарному стану, нібито на звільненій території, для того, щоб, ну, по-перше, дискредитувати українську владу, по-друге, щоб це був стимул для людей не повертатися в Україну, тому що бажаючих виїхати з окупації дуже багато насправді. Якщо б була б можливість, то ми мали би ті ж самі цифри, які були, коли працював такий напівофіційний коридор через Васильівку на Запоріжжя. Тоді, я нагадаю, виїжджало 500, 600, 700 людей за добу тільки з Херсонщини, незважаючи на те, що маршрут теж був складний, і якщо їхати з Херсону, то 2-3 дні це могло бути, і там більше трьох десятків блокпостів. Але люди виїжджали. Зараз такої, звичайно, можливості немає, тому значно менше виїжджає людей. Щодо екологічного стану, він повністю під контролем, він стабільний, немає жодних зараз ознак того, що в нас є якісь там проблеми з водою, крім тих, які от залишились після російського теракту на Каховський ГЕС. Дійсно, там є певні наслідки, але зовсім не такі, які зараз говорить ворожа пропаганда. Дякую вам, пане Юрію, за те, що долучилися до нашого етеру. Важливо не забувати інформувати наших громадян про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку. До побачення.